Кількість одеситів, яким вдалося оформити субсидію на оплату послуг ЖКГ, зменшилася втричі. Про це повідомила директор міського департаменту соціального захисту Олена Китайська. Чиновниця зазначила, що скорочення числа субсидантів відбувається по всій Україні. Річ у тому, що держава постійно ускладнює правила оформлення субсидій або просто змінює їх. Відстежується рівень доходу, зайнятість, наявність автомобіля та іншого житла, а також поїздки за кордон. За 8 місяців майже 900 сімей скористалися таким правом. Надана ця допомога на погашення боргів в розмірі 5,8 мільйона. Ми бачимо, що при зменшенні кількості субсидіантів зростає кількість тих, хто звертається за муніципальною допомогою. І ми бачимо, що якщо в 2017 році 648 домогосподарств зверталися за такою допомогою, то в 2020 році це вже 1352 сім'ї, і за 9 місяців цього року 896. Тільки з початку 2021 року порядок призначення субсидій змінювався 5 разів. Якщо у 2017 році цільовою допомогою користувалися 53 тисячі сімей одеситів, то наразі лише 17 тисяч сімей. Зі схожою ситуацією стикаються пільговики, діти війни, ветерани, чорнобильці, багатодітні сім'ї. На оплату послуг ЖКГ в бюджеті передбачені для 72 тисяч одеситів, а скористатися ними змогло менше 43,5 тисяч людей. Річ у тому, що для виплати допомоги уряд встановив граничний розмір пенсії у 3180 гривень. Вище цієї суми пільга вже не надається. Крім того, кількість пільговиків щороку скорочується на 8-11%.